чужої біди не буває. Під таким гаслом зорганізувалися громади Закарпаття, аби допомогти постраждалим від екоциду на Херсонщині через підрив Каховської ГЕС. Дуже важливо, тому що наші люди постраждали від російської агресії і в цілому наша держава, де зробили нам дуже багато лиха. А ми, як західний регіон, дякуючи нашим захисникам, де зараз не літають ракети, це наш обов'язок допомагати і підтримувати людей всі в Україні, особливо де є біда велика. Чим можемо допомогти? Це продукти харчування, це засоби гігієни. Це спальні комплекти, бо знаємо добре, що в декого розбиті будиночки, наметами деякими допомагаємо. З громад Ужгородщини автівками звозять гуманітарку у внутрішній двір районної ради, аби сформувати чергову партію допомоги херсонцям. Саме кипить робота, наповнюють вантажівку. Дивіться, тут у нас засоби для дезінфекції як питної води, так і технічної води. Маємо гумові чоботи, маємо засоби дезінфекції побутового користування, ну і продукти харчування здебільшого. Цього разу 3 автівки з гуманітаркою від Ужгородщини поїдуть на Херсонщину. Також передбачено відправити близько 5 тонн питної води. До збору гуманітарної допомоги долучилася Костринська громада, Чопська громада, Холмківська громада і Костринська громада. Це вже буде третій гуманітарний вантаж, який ми відправили. Перший гуманітарний вантаж був відправлений одразу на наступний день після здійсненого теракту, після взриву Каховської ГЕС. В першу чергу ми відправили ті засоби, які були надіслані нам з Херсонської ОДА, задля забезпечення першочергових потреб, які виникали одразу після теракту. Сьогодні 3 вантажівки з Ужгородського району будуть відправлені залізницею, так само до цього долучається вся область, всі громади Закарпатської області, всі райони, і залізничним транспортом будуть доставлені найближчим часом на Херсонщину. У рамках гуманітарної місії від Закарпаття не тільки харчі, вода, надувні човни, генератори, насоси, паливо, медикаменти, дезінфектанти, а також фахівці для ліквідації наслідків екоциду та техніка. Ми відправили комунальну техніку. У нас готові фахівці виїхати тут для обстеження будівель, які постраждали. І також наші громадські організації відправили відповідно там і продукти харчування, і засоби першої необхідності для допомоги Херсонській області, жителям, які постраждали зараз. Перші години після руйнування Каховської ЕС виїхало близько 18 працівників, які мають відповідний досвід. Закарпаття постійно підтоплює, і наші рятувальники, і представники там і державних, і комунальних установ відповідно мають досвід, як діяти в таких випадках. Відправили близько 15 вантажівок, це загальною сумою 20 тонн різних матеріальних засобів від продуктів харчування, медикаментів, резинові чоботи, лодки, і постійно відправили декілька вантажівок з прісною водою. Віктор Микита також розповів, що силами закарпатців відновлять кілька вулиць у громадах Херсонщини. Визначаємо, як саме ми будемо ремонтувати ті будинки, реставрувати. Там є пошкоджені, в декількох будинків є пошкоджені дахи і в результаті артобстрілу. І вже зібрані відповідні близько 10 мільйонів гривень ми вже виділили і перерахували на рахунки цих громад. Я сам виїжджаю на місце і вже буду контролювати хід робіт. Також Закарпаття, як прикордонний регіон, активно залучає міжнародні зв'язки з партнерами Євросоюзу для підтримки постраждалих на Херсонщині. Спільно з військовою адміністрацією комунікували, тому що насправді ми там мали одну громаду, яку ми допомагали Тягинській громаді. Зараз там постійно інші задачі. Ми додаємо зараз їм спеціальні насоси для відкачки багна, які ми отримуємо в Чехії. Ми об'єднали наших партнерів, всю допомогу, яку надаємо, продукти харчування, спеціальні насоси, лодки вже там не потрібні. Таким чином ми створюємо спільні такі конвої, які доїжджають туди і допомагають тим, хто цього просить. Спочатку це було багато води, зараз нема потреби. Зараз потреба в спеціальних засобах для очистки. Ми зараз якраз сьогодні хочемо скласти і відправити певно спеціалізовані насоси для відкачки такого болота, щоб можна було очищати будівлі, підвали, будинки, лікарні, соціальних закладів і так далі.
Щодва дні на зв'язку керівники краю з херсонськими колегами визначають нагальні потреби, формують списки і спільно з громадами краю формують гуманітарні вантажі, аби підтримати людей у біді, адже українці інакше не можуть.